Скільки є, що ще треба? Подивись, як ми його домой вели вже. Як він поступенька. Пацани, не тройте. Я сам, ну і бачу рот. І мужики занялись. Я поїхав, блядь, пиздец, а? Мужики занялись. Блядь, помочь? Паша, мужики сидять за мінок. Риба, блядь. Так диви, воно мося тобі. Коли така кульця, блядь, ляпні баба в землю, блядь. Мужики так подивилися і далі. Блядь, а потім говорить, йобани в рот, нові штани, блядь, да? Такі туфлі нові, дошки нові, все, Наташа привезла, все нове, блядь. Жень, давай телефон. Ой, ебать! Пиздец!